В Коростені офіційна частина до Всеукраїнського дня дошкілля відбулася в Центрі розвитку дитини номер 18. Святкова зала закладу зібрала керівників та вихователів дитячих садочків міста. На урочистий захід з нагоди професійного свята дошкільників завітав міський голова Володимир Москаленко. Я завжди говорю, що для мене особисто як людини, як може пересічного громадянина, наші дошкільні заклади – це якби зразок відношення до своєї роботи, до стану, до того, що зроблено. Уют, красота, приємність, гарне відношення. І результати вашої праці є. І наші дітки, завжди які не були заходи, гарно виступають. В цей день вашого професійного свята, 27-го напередодні, я хотів побажати, щоб ви не збавляли темпи своєї роботи. Ви просто порядні і розумні люди, і честь вам і хвала. Хай буде все добре в ваших родинах. Хай буде мир в нашій державі. Нам це так потрібно на сьогодні всьому нашому українському суспільству. Свято вас! Цієї святкової днини вітали найкращих своєї справи. Вручали грамоти за вагомий внесок в розвиток міста. Володимир Москаленко особисто дякував за роботу. Також з нагоди професійного свята від міського голови усім жінкам в залі були подаровані квіти. Своїх колег з Днем дошкілля привітала і начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська. Цей прекрасний, по-справжньому весняно-осінній день – найтепліші слова вітань я адресую сьогодні всім 700 працівникам наших дошкільних закладів. Адже ви обрали найпрекраснішу, найвеличнішу і найсвітлішу професію. Ви працюєте з ніжними, маленькими, тендітними творіннями, чистими, як Божа благодать. Ви перші, хто приймає дитину після материнських рук. Ви перші, хто зігріває її материнською ласкою, ніжністю, добром. Ви ті, хто краще за всіх, розумієте, на дитячих пустощах. І в цей прекрасний день мені хочеться побажати кожному з вас, звичайно, перш за все, міцного здоров'я, родинного затишку, добробуту, сил і наснаги. Церемонія нагородження продовжувалася. За багаторічну і сумлінну працю грамотами відділу освіти та подарунками були відзначені окремі працівники дошкільних закладів. Алла Краснокутська окремо про кожного педагога сказала чимало хороших слів та ще раз подякувала за роботу. Цього дня захід прикрасили виступи малечі. Вони дуже старалися для улюблених вихователів. Присутні в залі побачили і танок у виконанні своїх колег, який був підготовлений саме до свята. Гарний настрій дарували вихованці спортивних клубу «Мрія». Були присутні хвилинки гумору. Як ми побачили, працівники дошкільної освіти є не тільки гарними педагогами, а й артистами. Усе було на цьому святі – і вітання, побажання, хороший настрій, посмішки. Залишається лише додати – хай усе це тільки примножується.